Cases. We don't know how to develop situation in the next couple of days, couple of weeks, couple of months, and we prepare for worst case also. Russian still play with the muscles. Like boxes. In boxing we have a clear rules, and we see right now and the Russians doesn't care about the rules. We don't have another choice. We have to defend our country, defend our future, defend our families. We are not aggressive. We have to defend future of our children. Присягаю. І урочисто присягаю українському народові. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Мене звати Анатолій, я по професії програміст. Працюю в галузі клінічних досліджень. Я також є мама. Я вирішив приєднатися до тероборони. Я вже воював, зараз хочу поновити свої навики. Той момент, коли ворог прийде, на це часу не буде готуватися. Я розумію, що ти опинився серед своїх. Немає людей випадкових, тут всі мотивовані. Я хочу не панікувати і певний час знати, що мені робити. У вас є сьогодні ще один підривіст. Моя мотивація – це любов до моєї країни. Любов до мого міста, любов до моєї доньки, яка ходить в школу буквально за пару сотень метрів звідси. Ніякої розпачі нема, навпаки, я вважаю, що ми їм надаємо. Вступайте до територіальної оборони. Захистимо Україну разом. Ми подолаємо всі пандемії. І коронавірусу, і вірусу російської агресії. Зберігаємо спокій. Готові дати відсіч будь-кому, хто прийде з агресією на нашу землю. Гарного дня бажаю вам. Слава Україні! First of all, I want to say thank you very much for all friends who support Ukraine in this very difficult situation. I understand without your support we can't survive. We need right now defensive weapon. Thank you for 5,000 helmets, but it's not enough. We can defend our country, but just in that. Thank you. Росія фактично оголосила Україні війну. У Донецьку, Луганську купа російських військ, які сунули туди всю ніч, оперативно після виступу Путіна і визнання ним абревіатурних утворень, це йшла орда, яка називає себе миротворцем. Сьогодні Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про запровадження надзвичайного стану на всій території України. Це стосується і міста Києва. Дорогі українці, дорогі кияни,
те, що зараз зроблено зі сторони Росії, велика трагедія. Трагедія не тільки для України, це трагедія для всієї Європи. Але переконаний в тому, що ми вистоїмо. Вистоїмо і зможемо показати наш силу і дух. В місті Києві хочу проінформувати вас. Працюють всі підприємства критичної інфраструктури. Є подача тепла, електроенергії, води. Працює громадський транспорт. До речі, він зараз працює безкоштовно, але я просив би їм користуватись виключно, коли є потреба. Сьогодні з 22 години ми запроваджуємо у Києві вимушений, але необхідний крок в комендантську годину. Сьогодні російська армія атакувала наше місто після 4 ранку. Внаслідок потраплення уламків ракети сильно постраждав житловий будинок на вулиці Кошиця, 7А. Поранення отримали 4 мешканців будинку. Місто вступило в фазу оборони. Зараз в деяких районах столиці лунають постріли і вибухи, які ви чуєте. Українські військові знешкоджують цілі групи росіян. На жаль, вже деякі з них проникли в Київ. Столицю. Всі, хто може обороняти місто, повинні долучатись і допомагати нашим воїнам. Збройні сили сьогодні демонструють героїзм і самопожертву. Ми вистоїмо. Бережіть себе і слава Україні! Житловий будинок на вулиці Лобановського 6 влучила ракета. Аварійні рятувальні служби зараз слідують туди. Домівки покидайте, виключно, щоб перейти в укриття. Метро перейшло зараз в режим роботи, як укриття і транспортних перевезень вже, на жаль, здійснюватись не буде. Я звертаюся також до бізнесу. Місто сьогодні робить все, що може. Надайте допомогу киянам. Продуктами харчування, водою, предметами першої необхідності – це потрібно сьогодні людям, що перебувають у укритті, в метро, в лікарнях. Обращаюсь к неравнодушным россиянам и белорусам, конечно. Каждый день выходит на работу, и тем самым вы помогаете своей армии подносить патроны, так сказать, и стрелять в нас ракетами и убивать нас, ваших, как вы нас называете, братьев и сестер. Хороший братский народ, спасибо вам. Останьтесь дома, проведите время с вашей семьей, друзьями, детьми, внуками, чего мы, украинцы, сделать не можем, потому что вы нас убиваете, и вы нас бомбардируете, вы нам не даете жизни. Останьтесь дома. Сьогодні був на укріпленнях, які кияни допомагають згодити бійцям тероборони, щоб вороже військо не потрапило в наше місто. Я хочу підтримати українських бійців і подякувати за витримку мешканцям Ірпеня, Ворзеля, Бучі, Гостомеля, де тривають запеклі бої, бо ворог рветься до Києва. Тримаємось, разом вистоїмо!